Міський комісаріат розпочав підготовку до проведення весняного призову. У Вінниці мають відібрати близько 120 осіб, яких після медогляду направлять до військових частин Збройних сил України, Нацгвардії, Державної, прикордонної та спеціальної транспортної служб. Під призов підпадають молоді люди віком від 20 до 27 років. У військкоматі нагадали і про відповідальність за ухиляння від військової служби. Адміністративна відповідальність, згідно адміністративного кодексу, стаття 211, є у нас кримінальна відповідальність, це стаття кримінального кодексу 335, згідно якої вони за такі дії будуть нести адміністративну чи кримінальну відповідальність. Громадяни, які проходять строкову військову службу, не будуть залучатися до участі в проведенні антитерористичної операції на сході нашої держави. Громадяни призовного віку будуть проходити службу в частинах забезпечення життєдіяльності Збройних сил України, будуть здобувати військові облікові спеціальності. Також хочу зазначити і звернути увагу, що за викликом військового комісаріату, згідно Закону України про військовий обов'язок, військову службу, громадяни повинні прибути протягом 10 діб, повідомити місце навчання, проживання, родинний стан.